14 жовтня у День Покрови Пресвятої Богородиці у селі Скварява Золочівського району відбулися урочистості з нагоди Дня захисника України. Розпочалося свято з футболу. Турнір присвятили пам'яті засновника місцевої команди Олега Свиреди. У турнірі брали участь команди «Золотий колос» Скварява, ветерани «Гончарівка», ветерани «Золочів», «Промінь» і ветерани команди «Сокіл Золочів». Переможці – команда «Сокіл», місто Золочів – отримали почесний приз – кубок Олега Свиреди, який передали в народний дім села Скварява. Моїм другом був Олег. Я хочу таку пробігтись куренько історію, щоб вас не затримувати. Я не є футболіст, але мені обідно було за наш район, що наш район Золочівський нічого такого серйозного в області не взяв. І коли ми тут, на тому полі, коли він мене заманив сюди, в Скорюка, гарне поле, все, відшліфували команду за 3 роки і взяли в районі все, що могли, він каже, давай рискнемо на область. Я кажу, то трохи страшно, що він каже, та що ти себе боїш, каже, там такі самі хлопці, як в нас, каже, можливо, і гірші. І ми влили в команду такий патріотичний дух, що в районі нашим ще такого кубка не було, і хлопці дійсно віддали всі сили, і ми цей кубок чемпіонів привезли в Золочівський район, це завдяки йому. Тому що він розбирався в футболі, він знав, кого де поставити, кому що сказати, кого випустити і так далі. Починав він грати в футбол на цьому стадіоні разом зі мною, десь в році 74-му він починав грати в футбол. Після цього, коли вже покінчив футбольну кар'єру, став тренером місцевого «Сокола». Першим ділом я хочу нагородити дружину, вона тут і присутня, що за участь теж в тому турнірі вона доклала зусиль. І хочемо побажати їй здоров'я, щоб вона була здоров'я, і ми тут здорова була, і ми тут проводили кожен рік такі турніри, і вона була присутня все тут і разом з нею. Усі команди після гри пішли на могилу свого наставника, щоб віддати йому свою шану і повагу. Продовжили свято біля могили воїнам УПА. З вітальним словом до односельчан звернувся голова сільської ради Ігор Кузьма. Учасники гуртка художнього слова продекламували вірші. По закінченні в Народному домі відбувся перегляд фільму про УПА «Страчені світанки». Не залишились без уваги і наші захисники, які побували у пеклі війни, що триває на сході України. За мужність, відвагу та героїзм голова сільської ради Ігор Кузьма нагородив захисників подяками. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки-потоки, мов струни течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї, і я припадаю до неї устами, і серцем вбираю, мов спраглий води, без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, і збідніє земля назавжди, які віддали за нас своє молоде життя. Семеняк Михайло, Терепа Василь, Колачик Павло, Пастернак Петро, Балацький Василь, Кузьма Мирон, Наквацький Андрій, Качуровський Володимир, Бобрик Мирон, Балацький Степан, Рукета Михайло, Рудий Павло, Плотиця Степан, Дикий Андрій, Балацький Василь, Плотиця Анастасія, Колачик Софія, Браницька Ксеня, Рудий Михайло, Плотиця Михайло, Кузьма Михайло, Плотиця Василь, Браницький Мирон, Рудницький Олекса, Бобрик Богдан, Смолій Василь, Смолій Степан, Випелич Клим, Теодоровський Михайло, Геша Степан, Баранко Микола,